Тож до мене у гості завітав легендарний фанат зелено-білих. Це Михайло Дячишин, більше відомий у фанатських колах як Ангел. Отже, вітаю вас, пане Михайло. Скажіть, будь ласка, знаю, що ви були на грі вчора, так? Після матчу, власне, відкрили Івано-Франківська поліція, відкрила дві кримінальні справи за сутичками, які були, власне, в Івано-Франківську. Розповідайте, що там було, як все було? Всі все бачили, що було, що робилося. Ну, пообіцяли ж нам, що виграють Кубок Львову, то все. Стільки пафосу було, все, ми візьмемо, там деякі ігроки конкретно обіцяли, мені особисто обіцяли, що ви переживаєте, ми будемо в шістерці перші, будемо за закупки, за Лігу Європи боротися будемо. Ну от бачите, а тут навіть з командою другої ліги не можуть нічого зробити. Дядьки пузаті, йолки, більше пузо, як у мене, бля, забивають голи, стидно, просто стидно. Люди, які тренуються, які заробляють такі гроші, що ну, просто стидно оголошувати навіть то. Скажіть, будь ласка, от взагалі існує так європейська практика, до чого я от, власне, зараз веду, що є у всіх команд, є спади, так, є, власне, падіння, і існує така європейська практика прийти після гри на базу до футболістів, на тренування і з ними мати чоловічу серйозну розмову, так? Вчора була зірвана гра, фанати лютували, тобто цей гнів він був зрозумілий, але чи можна було якось більш мирніше і більш спокійніше висловити свій протест, оскільки були діти на стадіоні? І так далі. Я думаю, то вже не можна було, тому що то вже не перший раз. Тут одно дербі профукали з тим і з Вересом. Це взагалі йолки-палки. Дербі є дербі. І тут друге дербі на тобі. То ще кому? Команді другої ліги. Це взагалі не вкладується ні в які рамки. Скажіть, будь ласка, як взагалі от почався цей погром, коли забили другий гол, так, почали кидати фаєри. Перше, що мене от здивувало, як вдалося пронести таку велику кількість фаєрів на стадіон. І друге, чи це було якось, воно, можна сказати, саме собою пішли в хід фанати, чи була якась іскра, яка запалила? Ну, та іскра другий гол був, це однозначно. Ага. Пронести фаєри, ну це вже як секрет фірми. То ми не можемо розказати, що як проноситься. Скажіть, будь ласка, чи можна говорити, що після цієї гри стосунки між фанатами та гравцями, вони вийшли десь на новий рівень, так, вони погіршилися, це очевидно. Які ваші наступні кроки? Ну, не знаємо, ще не рішалися, не знаємо, що робити з ними. Чи може дійсно, хай йдуть у другу лігу, хай починають дивитися, які класні команди викинули Дніпро, Металіст. Викинули в другу лігу десь, а тут ну, люди, які не хочуть грати, які не є патріотами. Можливо, їм в другій лізі краще пограти. А тут набрати якусь команду, бляха, з нуля чи що, не знаю. Я знаю, що ви от вболіваєте за Карпати з 1969 року, це вже майже 50 років. Ну, є такий і за цей час так були також падіння в Карпат, були різні моменти. І знову ж таки, як колись, раніше вирішували такі питання, щоб підмотивувати гравців до кращої гри? Ну, такого дна не було, повірте мені. Навіть при радянській владі, коли Карпат просто тупо знищували, тому що вони тут наказували московські команди, і взагалі всіх елітних, тут боялися їхати сюди, до Львова. Московські команди, і Динамо Київ теж ілки, не раз тут получав. То їх просто знищили, щоб потім під СКА Карпати зробити, щоб під армійський клуб, під армію під то. Скажіть, будь ласка, після 1-6 від Вереса, так, був такий якби попереджувальний момент. Фанати заставили, змусили гравців зняти ігрові футболки, мовляв, ви не гідні носити емблеми клубу, так, кольори клубу. І, власне, в той самий день дружина капітана команди Ігора Худобяка зробила наступну заяву, я її дослівно процитую. «Всім серцем ненавиджу львівських фанів і простих глядачів на стадіоні теж. Вболівальники Вереса вас взули ще до стартового свистка. Були ви прикладом. А так закрили свої писки і дружньо забули дорогу на стадіон». Що, власне, про це думаєте? Ну що, це показує рівень її, ну не буду далі говорити, вона, ну взагалі жінка, при чому тут жінка, воно вмішуватися, вона фактично поламала йому кар'єру, я так думаю. А чи мали ви розмову з Ігорем Худобяком? Вона забула,
як її сприймали тут на то, як їм весілля, після весілля, як їх тут на стадіоні сприймали ті ж ненависні глядачі, ті фанати, що мають стулити писок. Ми, звичайно, могли би стулити писок і всі, ніхто не приходити просто на футбол, абсолютно, хай грають при тому, при пустих трибунах. Але ми любимо футбол, а не, тим більше зараз в Україні такий важкий час. Половина от з наших, половина фанатів, ну добра половина навіть, такі 30-річних, від 30 до 40 років, то пройшли вже війну. Тиш, ну, люди вже ну, трошки мають, ну пройшли, дивилися смерті в очі не раз. Кожного дня, кожну секунду дивилися в очі. І тут просто плюють в душу і своїми коментами, своїми тим. Перед початком сезону на презентації гравців, так, вас запросили на презентацію, ви мали таке вступне слово, можна сказати, і мали емоційну промову перед гравцями, перед тренерським штабом. І основний такий мотив, так, тоді, ви говорили про те, що закликали футболістів грати не за гроші, так, а за емблему клубу, за кольори клубу. Чи, на вашу думку, прислухалися до вас? Думаю, що ні. Справа в тому, що тут варяги практично свої. У нас, наприклад, команда от з другої ліги, практично хто приходить, вони грають де завгодно, тільки не той, з першої ліги, верніше. Де завгодно, тільки не у Львові. А сюди набирають, незрозуміло кого, понабирають. Ну, рідко хто стає патріотом. Є там пару чоловік, які дійсно хочуть грати за Львів. Зато, ну, люблять це місто, їм сподобалося. Ну але ж це меншість. Як люди не розуміють, що таке Львів, що таке патріотизм, що тут, ну, це колиска, як то кажуть, патріотизму на Україні. Як тут може команда бути якась негідна? Людям, яким все до одного місця. В літнє трансферне вікно так команду підсилили 16 новачків. 16, варто наголосити, я вважаю, так? Це більше, ніж основний склад, можна сказати. Дуже багато з'явилося новачків, причому багато із них є не українцями, так? А приїжджали із Аргентини, із Іспанії. Також з'явився іспанський тренер Серхіо Наварро. Як взагалі можете оцінити трансферну політику Карпат у цьому сезоні? Я думаю, це просто на халяву дісталося, а халява завжди боком вилазить. Нема розумної якоїсь трансферної політики, нема людини, яка б за то конкретно відповідала, щоб нормально то все зробити. От ви кажете, немає людини, так, але є тепер в команді Даріо Друді, це виконавчий директор футбольного клубу «Карпат». Він, власне, і займається десь підбором виконавців, він запрошував і тренерський штаб на чолі Серхіо Наварро. І коли представляли вже Сергія Зайцева, так, на посаді головного тренера, і він брав на себе частково також вину про те, що так, я винен в тому, що команда зараз на такому місці, адже я запросив тренерський штаб. При тому сам у відставку не пішов. Як взагалі оцінити роботу Даріо Друді? Тяжко оцінювати роботу, якої нема. Я думаю, можливо, часом вони щось може зроблять. Ну, людина, яка не вникла ще, ніколи не знає тої країни, не знає специфіку людей. Ну, це важко, важко, я розумію. Можливо, час треба. У нас, видите, така політика в клубі, що міняється кожні півроку новий тренер. Ну, дайте людині попрацювати. От як Кононову дали, за 3 роки людина вивела нормально на рівень команду. Йому будуть завдячувати, напевно, ще кілька поколінь фанатів, тобто, то все. Тобто ви, в принципі, десь відстоюєте таку позицію, що треба було дати ще більше часу, так? Я думаю, так. Ну, просто треба було дати, щоб вони зрозуміли, що до чого, кого ставити. Вони зразу раз почали пробувати, він під себе свою тактику. Треба було просто зіграти на результат, пустити по накату, а своє там наробляти і поступово людям то розказувати. Що він хоче від нього? То людина через перекладача, я думаю, через перекладача не дуже багато. То ж треба з душою, то треба, щоб своя людина була. Тут повинен галичанин бути, і галичани повинні грати в тій команді. Це команда патріотом, це Львів. Це в Києві може там всякий, не хочу погане слово сказати, грати хто завгодно. А тут. Тут повинні патріоти грати, повинні свої, галичани. Свої вони десь пропадають, з першої ліги виходять, тут перше місце взяли. Нікого не то. На вашу думку, які основні, якщо коротко, так, основні причини такої ганебної гри Карпат у цьому сезоні? Я не знаю, вони, напевно, підготовку всю профукали.
підготовчий той період. Кажу, вони в'ялі якісь, непонятно, чи перетренувалися навпаки, чи що. Ну, понятно, там сплавляли тренерів тих, хто, я так думаю. А зараз я вже не знаю вже, що казати, що з ними робиться. Чи вони дійсно вболівальників сплавляють стадіону, чи що, я не можу зрозуміти. Якщо повернутися до гри з Прикарпаттям, так, на грі було 600 вболівальників, це велика кількість. Як зараз фанатський рух львівський, так, ви вже от майже 50 років фанат Карпат, як змінюється за 50 років, змінювався фанатський рух футбольного клубу Карпати? Ну, то як вам сказати, це поступово все йде. От я хочу сказати, по-перше, що от Франківську дуже повезло, що це не будний, що це будний день був, а не вихідний. Бо там би було реально 1010. То і так там багато без роботи залишиться, бо поїхали самовільно на то. Ну, це ви розумієте про що. Тому так мало нас було. То би той Франківськ, напевно, згорів весь. І ніяка би міліція не помогла. Навіть керівниця тої поліції, да, яка відповідала за то все, за стадіон, то я з нею особисто розмовляв. Ну, там витягували одного із того, з машини. То вона каже, ви молодці, ви взагалі молодці, так то активно, ви патріоти, молодці. Ну і на сам кінець, знову ж таки, оскільки головне питання, так, головна проблема, можна сказати, з цього погрому так званого, це було питання безпеки, і на сам кінець до нього повернемось. Ну, на вашу думку, чи можна було це все зробити більш безпечніше? Тому що, знову ж таки, на стадіоні були діти, були мами з дітьми. Для міста це було велике свято, адже ця команда другої ліги, приїхала до них в гості команда прем'єр-ліги. І дуже багато негативних відгуків, і, власне, і ми чули в сюжеті, коли кричали там «не ганьбіть Львів» і так далі. Але от про питання безпеки. Чи можна, на вашу думку, знову ж таки, було зробити більш мирніше це все? Мирніше можна тоді, коли команда заграє. А так, то, я думаю, то без поля. Яка просто повезло їм, що нас мало приїхало. Тобто могло бути все набагато гірше? 100%. Набагато гірше могло бути. І Бог знає, чим би закінчилося. А до мирних, до глядачів у нас ніяких претензій. До тої ж поліції теж ніяких претензій. Вони просто стали на нашому шляху, як то кажуть. До них взагалі ніяких не було то. Тож дякую вам за розмову, а нашим глядачам нагадаю, у нас в студії був Михайло Дячишин, більш відомий у фанатських колах як Ангел, це легендарний фанат львівських Карпат.